Вон плити перехідні, звідти положили. Ще треба от знімати оцей асфальт весь почти, плиту заляти армірувану 30 см там бетона. Потім буде ложитися цей асфальт наверх. І там он балки от з неділі мають дойти, останні доложимо балки. Вже він почти рік робиться цей міст. Я думаю, якщо буде нормальна зима, не крепка, то він до Нового року повинен здатися.